Жорстока війна продовжує забирати життя наших рідних друзів, колег. З початку повномасштабного вторгнення поліція Тернопільщини втратила 4 своїх побратимів. У квітні 2022 року на Луганщині загинули 3 бійців роти Тернопіль. У лютому 2023 року на Донеччині смертельне поранення отримав спецпризначенець Корду. Пройшло вже більше року із дня загибелі на війні поліцейського роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль Михайла Гудзя. Біль втрати не вщухає для рідних. Щодня запалює свічку на могилі чоловіка дружина, потребують батьківського плеча 2 синів. 27 квітня 2022 року Михайло Гудзь ніс службу на одній з бойових позицій, коли почався ворожий артилерійський обстріл. Внаслідок потрапляння снаряду правоохоронець та ще 2 його побратимів отримали поранення, несумісні із життям. Ніби й знаєш, що вже не вернеш, але все одно не хочеться в то вірити. І кожен день це одна думка тільки про то. Лягаєш спати з цією думкою, прокидаєшся, на протязі дня завжди одна і та сама думка. Підеш навіть на кладовище, просто навіть не віриться, що він там. Як вдома чекаєш, думаєш, ось зараз прийде. З 2021 року пліч-опліч в роті поліції Тернопіль ніс службу з Михайлом його син Олег. Вони разом їздили у відрядження на схід. Такі поїздки їх зближували, вони ще більше відкривалися один одному. Тато завжди був прикладом для сина в усьому. Наприкінці березня 2022 року вони обоє вирушили у зону бойових дій, аби змінити своїх колег. Ця поїздка стала останньою для Михайла. 27 квітня він загинув. Є такі моменти, що все одно хочеться повернутися назад, там, де служив разом з батьком, і бути там. Не встиг татові сказати, як люблю його, і яким він насправді для мене був. Таким сильним був, яким мужнім був, завжди давав мені поради, спокійним завжди був, я завжди хотів рівнятися на нього. У селі Петриків, де Михайло проживав, вирішили вшанувати пам'ять загиблого, назвавши вулицю його ім'ям. З такою пропозицією головне управління Національної поліції в Тернопільській області звернулося до Великоберезовицької громади. Депутати підтримали ініціативу. Символічно, що таке рішення прийняли напередодні Дня Незалежності та Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Коли розроблявся новий мікрорайон і присвоювалися нові найменування вулиць, ми прийняли рішення увіковічнити пам'ять Михайла Гудзя, Володимира Іванюка і Тараса Кравчука. Їхні вулиці будуть поруч. Виважений, спокійний, надійний, завжди готовий підставити дружнє плече, саме таким залишиться назавжди Михайло Гудзь у пам'яті його побратимів та товаришів. Слава Україні, слава її героям!